В нашій студії вже є гість ще один, Тарас Шевченко, який представляє Міністерство культури, заступник міністра та інформаційної політики. Дуже слушне зауваження. Ну і в минулому медіа-юрист. Тому дуже цікаво, і як медіа-юрист, і як чиновник тепер уже ви розцінюєте ці санкції. Ми позитивно, безперечно розцінюємо ці санкції. Вважаємо, що вони є абсолютно обґрунтованими, базуються на конституційних повноваженнях президента, на законі про санкції, на постанові Верховної Ради, про яку ви щойно згадували, і на поданні Служби безпеки. Тому були як юридичні підстави, так і, безперечно, політичні підстави, ситуація, яка склалася з інформаційною відною, дезінформація, вона всім відома. Я думаю, що всі свідомі громадяни розуміють, чому це рішення було зроблено. І надзвичайно важливо, що воно з'явилося. А якщо нас дивляться несвідомі громадяни, можете їм коротесенько пояснити? Дивіться, є юридична складова, і вона базується на тому, що закон про санкції передбачає можливості не то, щоб санкції накладалися як на іноземних суб'єктів, так і на українських суб'єктів. Так само, як Петро Порошенко користувався цією можливістю, і українські громадяни потрапляли під санкції, це не викликало чомусь особливих питань раніше. Зараз я бачу в обговореннях, що часом це ставлять під сумнів, чи було таке право. Безперечно, було. Закон також дає аргументацію, коли українські юридичні особи, які, зокрема, причетні до терористичну діяльність, в свою чергу, в законі про тероризм, вона визначається в тому числі і через пропаганду тероризму, а ці слова зафіксовані в постанові Верховної Ради 2018 року, де Верховна Рада своїм рішенням зафіксувала, що це було. Друге, є нові дані від Служби безпеки, на них так само посилалося, частина є закритими, вони є результатами розслідувань, але це також важливий аргумент, чому саме зараз це рішення з'явилося. Тарасе, я бачила інформацію від міністра про те, що міністерство планує також звертатися до YouTube, щоб заблокувати можливість в режимі онлайн також цим каналом мовити. Так як вночі відбувався такий подібний спецефір, де побачили глядачі багатьох персонажів цікавих з минувщин, так би мовити, для тих, хто постійно не дивиться. Чи вже є таке звернення? Це так, ми плануємо звернутися. Звернення зараз фіналізується, буде направлено. Безперечно, саме рішення про санкції, воно вже є надзвичайно ефективним, оскільки воно в першу чергу стосується телевізійних активів, які мовили в інший спосіб. YouTube – це один із майданчиків, один із можливостей, і ми розраховуємо, що так само мовлення там буде припинене з апеляцією, з посиланням на рішення Ради національної безпеки та оборони. І я би хотів відреагувати на попереднє ваше обговорення з приводу впливу Америки, обрання Байдена. Я би не применшував роль українського рішення. Якщо навіть американська влада скористається можливістю запровадити санкції, це би не впливало на вимкнення з ефіру цих телекомпаній. Саме українське рішення українського президента на підставі рішення Ради національної безпеки мало цей найбільший вплив, що рішення застосовується негайно. Як тільки вчора воно було оприлюднене, ще вчора воно почало виконуватись. Глядачі у мене просто зараз просять у вас запитати, чи можуть вони звернутися зі своїми скаргами в YouTube і таким чином, якимось чином посприяти. Можете дати відповідь? Політика Ютубу передбачає можливості скарг. Є певний перелік, за що можна подавати скарги, так звані страйки. Якщо вони знайдуть для себе ці аргументи, то можуть подавати. Загалом ці можливості, якщо контент не стосується їх особисто, вони є обмеженими. Тому ми вважаємо, що саме держава, в першу чергу, має подати такі звернення.